Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували понад 600 солдатів РФ. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 27 березня українські воїни знищили 171 160 окупантів. Ворог втратив 3595 танків та 6953 бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2638, а РСЗВ на 523 одиниці. Засоби ППО ворога знищено у кількості 277 одиниць. Також окупанти втратили 305 літаків та 291 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5493 одиниці. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 2216 БПЛА та ліквідували 911 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 285 одиниць. Слава нашим захисникам та слава Україні!